Хто це? Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста. Серйозно? Спалила на гарячому. А ти звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук, чувак, гуртожиток. Я просто так дзвоню. Що робиш? Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш. Переламай ноги. Анжела любить поганих хлопців. А ця штука вб'є в тобі кроля. Тільки вдихай глибше. Романовський буде відповідати. За що? За розвал Римської імперії. Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона. Ви відкрили браму в потайбіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавні зіло. І як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть. Що це нахрін таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки. Які ще знаки? На мені нічого немає. Що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі. У нас у всіх такі знаки. Ти друг, ти нахрен друг, ти зрозумів мене? Знайдіть нащадка лісових чаклунів, віддайте йому скрижалі, він спасе ваші життя. Як нам знайти чаклуна Тарадуду? Не треба його шукати. Не раджу. Все, я в лісі не можу. Де цей довбаний туалет? Ви чули те, що є? Мене шукаєте? Дарма. Тіні незабутих предків. У кіно з 19 вересня.